Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Сьогодні будемо говорити про тих, хто тримає на своїх плечах надійний тил. Дівчина силі та витримці, якої можна позаздрити. Отож, сьогодні в нашій студії Ольга Пометун, керівниця благодійного фонду «Об'єднані добром», волонтерка і рекордсменка книги рекордів, ще й авторка книги. Ми знаємо, що ви написали мотиваційну книгу і вже її представляли у нашому місті і за межами нашого міста. Тож сьогодні на ваших плечах благодійна організація, і ви багато чого вже встигли зробити. Нещодавно розгрузали дуже багато гуманітарної допомоги. Я знаю, що кожного дня вам непросто, вам дається. Усе вдається зробити, але це важко. Тим не менш, ви все це робите і тримаєтеся, тримаєте інших і мотивуєте, як і завжди. Олечка, ну, раді вас бачити і добре, що прийшли, дякую, що знайшли час і приїхали до нас з Кам'янського. Отож, дуже хотіли вас запросити сьогодні і поговорити про те, як вам це вдається. Чому саме ви вирішили взяти таке навантаження на себе? Доброго дня. Дуже вдячна вам за запрошення, за те, що є можливість спілкуватися, що ми всі зараз тут, в нашому місті, в нашій країні, і всі разом боронимо і йдемо до перемоги. Чому вирішила? Ну, мабуть, коли приходить до країни таке випробування, як війна, то мало хто може сказати собі, що я хочу або я не хочу, бо це випробування для всіх. Для кожного з нас, для кожного українця і для всієї країни. Мій фонд був започаткований ще до війни. Він започаткувався в тому році. Я багато займаюся мотивацією, як ви вже казали, так? І вже на цій основі до мене прийшли друзі мої і сказали, ну давай вже якось більше, давай якось офіційно. Ми робили якісь десь проєкти разом, давай вже якось фонд, бо ми це можемо. В тебе є дуже велика суспільна підтримка, і ми можемо об'єднати це. І якось так от разом у нас були такі думки, і ми створили фонд. Ми займалися різними напрямками, але це було дуже спокійно, велике задоволення, і поступово, звісно, це набирало обертів. Ми займалися дітками, які мали і вади, і не мали сімей, вони були такого соцнапрямку, ми займалися дитячими притулками. Але коли настало 24 лютого, цей день перевернув життя всієї країни, кожного українця. Так склалося, що мої партнери, з якими я працювала, вони зникли. Поїхали? Ну, так. Угу. Перші 3 дні я була, ну, мало сказати, що в шоці, в страху такому. Я не тільки турбувалася за своє життя і як це. В мене не складалося в голові, як може бути війна в наш час, коли я пропонувала мир в усьому світі. З моїми внутрішніми цінностями це зовсім ніяк не співпадало. Я не розуміла, як може одна людина вбивати іншу, як може бомбити самоліт цілу страну, цілу країну, ціле місто. Для мене це було. І 3 дні я була в такому дуже тяжкому стані, а потім мені зателефонував мій друг і сказав, ти в строю? Я сказала, так, ти в місті? Я сказала, так. Він, дуже багато треба, дуже багато потреб. І з того часу я не пам'ятаю певного відрізку свого життя. Тому що мій телефон працював 7 ранку, в обід я вже стала на зарядку, і ввечері він ще не витримував, він вже виключався. Ми займалися евакуацією дітей, ми займалися різноманітним військовим обладнанням, ми займалися, зустрічали людей, розсіляли їх, годували. Я не можу зараз перечислити всі ті моменти, чим ми займалися, тому що потреб було дуже багато. Відсотків 60 не працювало ніяких підприємств, і зробити бронежилет – це було ціле випробування. І коли тобі телефонували, казали, ти знаєш, мого сина там забирають на війну, потрібна амуниція вся. І ти кажеш, окей, добре, давай, будемо щось робити. І через час тобі кажуть, а ти знаєш, може, їх він там не один, їх там 18. Ну так. І ти ж не можеш одному, так. Ти ж робиш. І коли 18 чоловік ти все робиш, звісно, ти викладаєш отчоти, звісно, ти це показуєш, то через 3 дні в тебе вже 180 чоловік. Ага, так.
Так, і ось так ми працювали до певного часу, коли був такий дуже значимий для мене момент. Перед Пасхою до мене телефонувала моя подруга і каже: ти підеш до церкви, там вербна неділя. Я на неї кричу: яка вербна неділя? Ти розумієш, що вербна неділя — це неділя перед Пасхою. До Пасхи ще як хто знає хто. Яка неділя, яка церква? І вона мені каже: Оль, через тиждень Пасха, завтра вербна неділя. І я розумію, що я живу ще як мінімум березнем, і що я зовсім не маю відліку часу. Ну, це можливо і добре, тому що ви так зарядилися, пішли так вперед, і так це не дало можливості вам подумати. Не було і часу. І зосередитись не було на думках, так, а ці думки, можливо, і не потрібні були. Я казала, що все після війни. Все я підходила до своєї сестри, кажу: давай поплачемо. Вона каже: давай після війни. Я: добре, проходить там тиждень. Я кажу: давай поплачемо. Вона каже: давай після війни. Я кажу: добре, ось ми так тримаємо. Ну, я не знаю, по-різному все може бути, звичайно, але я думаю, що за цими справами, за тим, що ви стільки всього робите і корисні для багатьох, вам просто нема коли думати ще про щось, так? Нема. І розслаблятись ніколи, і все решта. Треба брати з вас приклад багатьом. Оль, з приводу фінансування, це все ми розуміємо, що такі об'єми ви взяли на себе, знайшли людей, які можуть допомагати, так, і у вас організаторський такий здібності. Ну, здібності, так, у вас дуже багато їх. Чи зараз ви можете продовжувати отак само, такими ж оборотами? Ні, більше. Більше можете? Так, обороти зросли, тому що, якщо на початку це була така більш розкоординована діяльність, то зараз часом я все ж таки прийшла до якогось одного напрямку. І це дуже дало великий результат. Тому що зараз я займаюся взагалі внутрішньопереміщеними особами, називають ВПО, але мені не подобається цей термін, я кажу, що це гость нашого міста. Ми займаємося ВПО, ми займаємося великою допомогою військовим, не точечно, не адресно, а на цілу там роту там, чи на цілий взвод ми відгружаємо різні товари не військового характеру. Тому в мене вже є великий склад, в мене є декілька помічниць, які мені допомагають складати документацію, списки, формувати черги, робити всі ці надання, тому що одна видача, вона потребує дуже багато зусиль і роботи декілька чоловік. Оль, це чому ви так можете? Тому що у вас такий характер? Від чого це все залежить? Як ви справляєтесь? І, ну, мені здається, що просто така сила волі, такий жорсткий кулак. Ну, я так говорю, тому що я вас знаю вже давно і знаю, що ви можете все, що завгодно зробити. Це залежить від сили волі, від внутрішнього такого стержню. Дуже... Я думаю, що так. Буквально пару тижнів тому в мене був дуже такий цікавий розговор з моєю подругою. І ми з нею так балакали один на один. І я кажу: я така м'яка, така добра, така лагідна. І вона мені так каже: ти м'яка, ти така добра. І вона з таким дуже гарним таким до мене посилом це сказала, і ми якось переключилися на іншу тему, але мене це якось зацепило. Я приїхала додому і скажу мамі: говорю, мам, знаєш, ось такий був розговор, і мені так сказали, але ж я ж м'яка, я ж добра. І мені мама моя каже: ти м'яка? І я думаю: так, стоп, щось тут таке треба. І ми потім з нею повертаємося до цього розговору в той час, коли приїжджає вантажівка на 15 тонн, йде розгрузка за півчаса. Це у вівторок, так? Це було позавчора? Так, так, так. Позавчора було ж надання, там тиждень тому це було. І за півчаса ми організуємо вигрузку. У нас 40 чоловіків, які вивантажують цю вантажівку. Вона просто забігає, каже: як в тебе справи? Я кажу: добре. Ми починаємо з ними розмовляти. Ти знаєш, мене дуже цепив наш з тобою останній розговор. Вона каже: так, я ж з добром, я розумію все. Вона говорить: а якщо б тебе не було такого характеру, подивись навколо, це було б так от? І я кажу: так, я розумію, що так. Ну, звісно, зробити зусилля над собою, перемогти і стати першою. Це так, з того ви починали. Це дуже важливо. Я кажу, що якщо ти хочеш перемог, то почни з себе. І якщо тебе вдасться перемогти себе, ти можеш перемогти будь-що.
Тому і це в моїй книзі, я тоді писала про це дуже багато. Зараз я відчуваю потребу в своїй такій основній діяльності та мотивації. Так? Дуже багато переселенців, які зі мною знайомляться, які приходять до мене за допомогою, там, вони купують мої книжки. Вони надихаються моєю сторінкою. І я розумію, що це для мене дуже гарно. Я люблю цим займатися, але зараз час війни, і потрібно людей нагодувати, потрібно дати їм можливість де жити. У мене є дуже багато перспективних планів, проєктів. Я вважаю, що тільки на допомозі я не зупинюся. Ну так, я знаю, що багато проєктів ви вже зробили до так. того, що ви допомагали молоді. Так, і вже молодь вже другий рік поспіль, так? Вона може знаходити собі перспективні плани на майбутнє так. і знаходити себе. А це дуже важливо. Ми зараз дивимося, тут є і фото, і відео. Це те, що ви нам надали, Олечка. Так. Ми бачимо це, тут... Це ще маленький кабінет, коли я працювала. Зараз об'єми зросли, то ми вже переїхали в більш велике приміщення. Ви міняєте приміщення, але на все потрібно кошти. І багато хто не може з цим впоратись. Як вам люди йдуть на зустріч? Чи завжди допомагають? Це не так складно, як вам ви вважаєте. Тому що коли ви відкриті, коли ви без будь-яких зусиль показуєте всю свою діяльність, будь-які отчоти, які у вас просять, то люди дуже відкриті. Вони дуже хочуть співпрацювати з такими. Вірять? Вірять, так. Це велика робота мати довіру, мати віру, тому що ти відкритий. Угу. У вас зараз вже вийшли ви на такі об'єми великого фонду. Так. Тобто зараз вже привозять вантажівки, ви можете їх розгрузити, вчасно так. доправити. Так. З приводу отримання, чи немає зараз таких затримок, чи люди одразу можуть в тому місці, де вони знаходяться, отримати вантаж? Як ви з цим питанням? Ну, я співпрацюю з різними хабами. Звісно, є труднощі, звісно, дуже багато потреб. Тому просто не вистачає на всіх. І ось у нас в місті нас зараз на даний час проживає 20 тисяч переселенців. І, звісно, мені хочеться допомогти кожному. Я не маю такої можливості фізичної. Тому з такими вантажами теж є затримки, є потреби, тому що дуже багато потреб. І якщо розуміти, то Дніпропетровська область – це прифронтова зона, яка, ну, має багато потреб. Так. Оль, за цей час щось ви вже для себе зрозуміли? Якісь висновки, можливо, зробили? Може, чогось іще навчилися? Тому що раніше такої діяльності от в таких об'ємах у вас не було. Так, звісно. Звісно, час диктує свої умови. І я навчилася делегувати якісь справи, тому що одна я взагалі не встигаю. Я навчилася довіряти, що можуть зробити. Раніше так, як думала, тільки я можу так зробити, ніхто так не зробить. Зараз я вже більш делегую, довіряю. Лояльно ставитись, так? Лояльно, якщо так, десь хтось щось не так, так зробив, так, то ви вже так, трошки закрити очі. Так, вже так можна, тому що я розумію, що це велика команда, і якщо навіть трішечки щось не так, все одно взагалі можна то, пробачити так, буде більше добра, буде більше добрих справ. Можна так ідеально, але більше. Угу. Тому так. Ну ви ідеалістка. Є таке. Є у вас. Хочете, щоб все люди робили так, як ви сказали, щоб це було точно, чітко, влучно. Так. Але ж люди різні. Так. Звичайно, для того, щоб ми зробили більші об'єми, то можна на щось і закрити очі. Але це, мабуть, складно для вас. Складно. Перфекціонізм переважає, але я над цим працюю. Оль, зараз які задачі стоять, які першочергові, на ваш погляд? От ви вже казали, переселенці, так? Ви так. вже ці питання вирішуєте. І вже поставили якось на якийсь на рівень? Потік. На потік. Да, постійно так. це все є. Так. Військовослужбовці. На потік. У них також питання спочатку одні були, зараз інші. Так, тільки змінюються потреби. Ось прийшло літо, так, були одні потреби. Зараз, де осінь, у військових будуть інші потреби, і у переселенців будуть інші потреби. Тому ми постійно перестраюємося, постійно щось обновляється, постійно нові якісь ідеї, проекти. І зараз у мене один із дуже важливих, мені здається, і дуже потрібний – це житло.
Угу. Тому що житло для людей, які приїхали. Так. Угу. Постійне, ну, так. Більш-менш, так, більш, щоб більш, вони могли вже жити. Хоча б на якусь там на декілька років, тому що ви знаєте, так, що були притулки у школах, у дитсадках, і наразі ці всі так, вже школи можливо будуть готуватися так. До 1 вересня. Ніхто ще не знає, чи буде точно учбовий процес таким чином, але все одно школи готують, звичайно, так. Ми розуміємо. Так, так. І людей треба кудись переселяти, треба, щоб вони десь жили, і попереду зима. Зараз теж проживати там на дачах, чи у когось там на якихось при будівлі, ну, то потрібно, звісно, вже думати про зиму. Ну, ви вже для себе якийсь план, мабуть, написали, я впевнена, що це все є. Так. Є. Ольчка, ну і наостанок. Звичайно ж, такий об'єм роботи, ви кожного разу все збільшуєте і збільшуєте навантаження. Хочеться, щоб ви трималися і розуміли, що ну трошки якось може себе поберегти треба. Тому що зростає час. Команда. Ні, зростає команда, тому що нас багато. Ну, на постійній основі десь вже дівчат 5. Які мені допомагають постійно. Угу. Тому, здається, що об'єми зростають, але і працівники зростають. Я вже там беру одну таку якусь частину, дівчата беруть іншу частину, потім ми об'єднуємося, там робимо щось спільно, тому все добре. Все виходить, так і повинно бути. Так. Наостанок хочеться почути від Ольги Пометун побажання для українців. Будь ласка. Я дуже прошу вас, любі наші українці, давайте об'єднуватися, тому що ми всі бачимо, яку ми маємо силу. Ми всі пам'ятаємо, яку ми витримували наваду, коли все тільки починалося. Я впевнена, що наша непереможна сила тільки в нашому об'єднанні. Звісно, ми всі стомилися, звісно, нам всім важко, звісно, нам хочеться відпочивати. І це все буде, але зараз не той час, ще поки. Тому давайте об'єднуватися, давайте триматися і разом до перемоги, разом ми це обов'язково здолаємо і все буде добре, все буде Україна. Олечка, бережіть себе, хочеться від нас побажати вам. Ось миру, звичайно, всім нам, українцям. І будемо завжди раді бачити вас у нашій студії. Приходьте, розповідайте про нові проєкти, про те, що ви вже зробили на сьогодні. І, ну, звичайно, дуже раді були, що сьогодні вдалося поспілкуватися з такою чудовою дівчиною, яка вже стільки всього зробила. Ольга Пометун була сьогодні в нашій Дякую. Студії. А ми зустрінемося. Святкувати перемогу будемо разом. За декілька хвилин. Дякую, звичайно.